Орут так, что слышно на улице. Надя в комментариях сидит, мама с нас по телефону. Это капец. Собачка. Яка собачка? Яка? Яка собачка? Ти ще з того світа кричи, хто? Хто такий? Я хто? Сапел, ти? Да. Сапел? Да. Щас, ти дощо. Блядь. Господи. Надя, Надечка, ти ореш так, ну, що чуть на вулицю. А знаєш що? Гульнас, дитина. Він, що нахрена мені от це твої пересуди з гульнасками, хірасками, ще з кимось. Ми сиділи в Наді в кімнаті. Позвонила Гульнас, а Надя дивиться тебе. Вона каже, мамка, тебе плохо слышно. Орете так, що хай похмили, одна і друга. Боже, вся про собаку вишиванки дивиться. Аж слышно туди, боже мой. Давай покушай. Боже мой. Ти прийшов на нас накричати? Боже мой, я в шокі. Ця з Гульнас розказує за дитину. Що це за бред? Я сказала, що за кутом ти трусишся, дійсно. А для чого це Гульнас? Вона що мені? Вона мені що? Вона мені що, авторитет? Вона і... Нічого та ні, не хочу нічого. Ой, суп вже вкусний. Ні, ні, ні. Світи одійшли чи ні? Так, дієтичний, Самвел, дієтичний, там такий суп. Пишуть, давай трошки. Так хорошо пишуть. Та ні, куди? Самвелка, пишуть так хорошо. Що пишуть? Тебе обісрали. Так принцесу пишуть. Тебе обісрали, мама, п'ять. Оруть сидять вишиванки. Ти варила, мама, да? Ти, мама, варила суп, да? Язиком ти варила. Язиком ти варила. Він легкий такий супчик, він легкий собив. А де ти будеш спати, Надя, на якій кроваті? Вона там буде спати. На дивані. Розкладуєш? Розбери, вона каже, це... Чи ж мені треба розбирати, це де? Вона каже, я вмістюсь. А чого, ти я вмістюсь? У вагоні ж вмістилася. А на кроваті тобі не легше буде? Ні. Я бачу, він там чуєш, я бачу, там подись, там така деревина підбила. Вона не вийде. Я боюся. Вона поламає. Ну ще чуєш, ще поламає, так буду купляти кроваті. Не треба, ну не треба розкладати. А яка ну, ти... воно ширше, не надо, я у поїзді, мені кажуть, ширше. Ні? Я пересплю, як буде погано, значить завтра розкладемо. Да. Ну буде, мама, ти тут спи, хай Надя на кроваті спи. Ні, я спати буду. Давай розберемо її. Ні. Ти ж помістишся тут. Та давай розберемо. Ну, послухай. Розберемо Наді, хай буде розкладена, вона буде повертатися. Собака, вона буде повертатися. Ні, куди повернатися? Куди повертатися? Ми гуляли на вулиці. Я не знаю, як він розкладається. Ні, не треба. А, тут хороший собака. Я у поїзді спала отлично, не треба. Мені хорошо там було. Собака, ми що гуляли ти? На вулиці довго. А я мусор винесла. А я гуляв, теж ходив. Хорошо гуляли. Чотири круга. Ось вже як сварили, покушали, таблеток напилися і пішли. Надя пила я і все. Все убрали, до свидання. Хорошо все. Так що, нормально. Ти не хочеш. Ну піди подивись. Я не хочу, пусть. Ти просто піди подивись на його, потім все. Піди, що там було. Я див, а що дивиться? Ну піди подивись. Якась баланда в кастрюлі, я вже бачив. Я ж його не мішав, зверху вода. Що дивиться? Так що, ну супер, вже. Ну, так що, я ложка і там тіліпався. Ну, що дивиться? Я зверху гляну, що ще дивиться, як? Рукою треба було. Рукою так? А для чого? Засирати черпак. Дивися, він на тебе дивиться, Самвелка. Самвелка, прийшов доктор. Він каже, забери мене. Боявся. Він каже, забери мене відсюди. Чого? Мама по телефону була круглосуточно. З гульнаскою. Бусик, прийшов доктор Айболіт. Надя, у вас соль є там вообще в недогарках? Нема? Да. Нема, да? Так може, купить повезеш? Купить.
А там продавцы. Надя вышла на цей водіяльні, сиділи, сиділи, каже, я прям руки замерзла, там жарилося, ну, там холодно. А де ви гуляли? На лавочці сиділи. На лавочці. На лавочці гуляли? У нас, ось тут, тут, зайчик, вона не кудись. Спустилися всю, посиділи, говорили. До озера ми не підемо. А що він їсть? Винушку. Будеш? Ні, а ти будеш? Тобі ні, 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 я вона вже поїла вже все. Достатньо. Ото вже з'їла що? Кого? От ти що не їла. Оті, що розігріті були. Ні, ні, так ми ж подложили їх у куту. У коробочку, холодильнику коробочку. Ми салат робили, їли і суп їли. Були там у холодильнику. Там було порізано в цьому, а це не порізані. Що ви мені брешете? Ну ці не порізані, а ті були порізані. Які, як порізані? Ті, що на стол ти ставила. Ні, такі самі. Це ж сплошна одбивна. Самуел, ми одбивні не їли. Це не порізана. Ми суп їли, салат з капустою, і то, що осталося, огурці, помідори. Ну ті були якісь маленькі. А то, що там просто різні рази. Я отак трошки отак порізала, знаєш, отак філешку порізала. А тоді вже конець отак розрізала. Я отак, мені подобається. Бери, казав, не буду, їж, що хліб бери, єсть хліб. Є лаваш, бери. Супер. Ми ж дали, думали, ти, а то не ступа, Надя. Саменчик візьмете, саменчик візьмете. К єдинственному, як... Нежному. Нежному. Бігу по полі сніжному. Що там пишуть? Хороші коментарі, хороші, хороші. Спасибо. Сама молодець, умничка. Сама виділа, а я чим? Бо я моя голова так набіг, вийде туди. А я чим молодець? Спасибо за хороші коментарі. Ну ще не вечір. Дивися, Савелка, не вечір. Я привикла жити до хорошого, до гарного. Гукни його, гукни, Савелка. Для чого? Хай сидить. Пусік. Каже, Надя, як декабристка. Надя, декабристка. Там стихами пишуть навіть. Якщо прилетіла вона, все одно, що її не ділять, вона все одно в Америці буде жити, каже, вона приїде. Звісно, поїде. Коментарі такі хороші, хороші. А в цьому, а цьому... Ми сиділи читали. Написали от те єдине, що... Ми час читали. Що Надя приїхала, таке впечатлення, що як вроді як до війни ота. Життя, яка була до війни. Так, вроді, так, що радосно. Вона пише, що на вокзалі, Боже, стук, стук кольос, так, каже, якось так строгательно до сліз. Да. Обстріляли Дніпропетровську область сьогодні опять. Та ти що? Угу. Обстрілюють область Дніпропетровську часто. Там от Зеленодольський будуть евакуювати вже людей. Де стріляють? Сраки. В Україні де. У нас там. Дніпропетровської області. Область, да. В області, десь уже окраїни, там стрілюють з градів, що людей з Зеленодольська евакуюють. Зеленодольським. Будемо сидіти не рипатися. Та при чому тут сидіти не рипатися? Ну ти... так а що, куди їхати? На убійство чи що? Хороший... Та скільки тобі осталось, ма? Тебе хороший преподаватель. Тебе переживати. Хороший преподаватель живий. Мама така, ні хіра собі, думає, жить хоч. Кажу, так, приїде на Нью-Йорк, так у цьому дружба заключається. Я в дружбі ціню, ну, усе, що хороше. Ти купалась? І я в дружбі до кінця, до кінця. І для мене дружба це, і ще з вами дружба. За Мариною. За Накондою. Вже плохо пишуть все, що так, надо. Ну, Васильівна. А за тебе хорошо пишуть, ма? Так, писали, зараз я не знаю. Там, ну, знаю. Зараз нічого не знаю. І за мене так сказали. Кажуть, яка ж ця Анаконда притворна, що буде раді продуктів, не знаю. Там нехай не болтають. Надя, правильно. Надя шукала сумку, а перевернули на мене. Надя, а дай ще сумка, де я кажу, так пишу. За Марину плохо пишуть. А за тебе хорошо пишуть. Ходи на ходу і їсть. Так, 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 так,
Да, мама. Что за тряпки? Ну что это? Кого? А, тебе что, сладости передала? Что это такое? А для чего тебе апельсины, Надь? Шо-шо? Апельсины для чего? Папе. В холодильнике. А я не знаю, что это за апельсины. То мои апельсины я привезла. Откуда? Откуда? Из Коломыи, чи то есть? Из Коломыи. Коломыя, не Коломыя. Апельсина, да. А эти типу прям як их называются? Эпицентр. Там, каже, раніше були ж у мене в квартирі. Були эти дерев'яні вікна, шо? І от оті палочки йшли. Ага. Каже, скажіть отому мужчині, він як мужик знає. От. А красиво, яке на вікно, ти бачив? Подивись на балконі, відкрий. Там упаковки, ось неси сюди. Шо? Я кажу, хоча б осталось мені на Дніпро, дай Бог останеться жива квартира. З правої руки, синок, права рука де? Пакетик, неси сюди. А що тут? Да. Ну, то я цибулю і те так, а подиви, тут? Яке красиво. Ну, воно таке, бачимо, так, як сетка така. Як сетка така. Подивися, а тут це сатін чи як? Та ні, ось подивися. Ми подивися, яке воно тоненьке, сонолка. Воно тоненьке, потрогай. Ось. Так це треба буде різати. Так, я взяла метр. Да, от воно. Ми поміряли. І мені, щоб на вікно там осталось, навіть стіл застелити. Це треба такі планочки, от Олеся показувала. Да, воно так, я бачила. Вона ж сказала, ви візьмете. От вони вставляються от сюди. От, да, от сюди, да, як-то. Да. Раз, клац, ти так загинаєш ткань, і туди клац. Я теж дивилася. Я ж дивилася. Бачила, як, да? Я так бачила, показувала. Молодець, Олесечка, ми сьогодні на вулиці з нею балакали. А то кажуть, вигнала мене, то ще щось я придумаю. Хто каже, що вигнала? Общаємося кожен день. Пишуть таке, да, що вигнала вас? Я таке не чув іще. Ні, де пишуть, що вигнала? Хто вигнав? Та чорті, що вони пишуть? Не пишуть такого, не видумайте. Та на що вони не видумають? Нема такого там, не пишуть такого. Васильівна, ну знаєте, пишуть люди, то що їх... Все діти уїхали за те, що їде анаконда. Спистить, звіздить. І по-русски здрасте. Василіна, чули, ну пишуть люди, ну хай пишуть. Ну, я до них вже стільки не їздила. Значить, ми ще живемо, що вони пишуть. До від'їзду із Дніпра я до їх місяця три не їздила. Місяця три. І не скучала. А чого я буду тіліпатися кожен раз? У їх своя сім'я. Як була компанія в нас хороша, в карти грали. Так, було й до часу. Время, щоб я встиг вернутися. А бо... тепер порозпадалися всі. Той, а в мене телефон так і не заряжений. Ось що. Скільки там? 10. 10, ну. Ну, да, 11 комендантський час. Усик, самочек прийшов, бачиш? Хороші коментарі, і вообще приємно читати. Спасибо. Усім. Красиво, да, самочек. Що? Що смієш? Що не значить, не смієш. Та не бреши, ти теж почула, що він каже? Ні, я за його. Ви не смійтеся, я не чую. Васильівна, він нічого не сказав. Я не подивилась на його, він засміявся. І я засміялась. Слід за ним. Якщо не дочуваю, то мій недостаток. То в мене такого не було. Це в мене в уряді болезні случилось. Тепер що? Не... Ну, не сміш... ну саме, от чого ти мене смішиш? Кузька. Після 65 років. Іди, Масіка, ну, покажи. А де є? А, ось є, мене моя. О, так це та простень, що постіляли. Барсику, пустику, ота, розова. А що та діла простень? Точно Анжела казала, блядь. Що? О, який красивий. Який красивий. А вона буде тут лягати і здорова не надо, вона там не телефон. Я бачу. Що Анжела казала? Хай що хоче твоя Анжела, каже. О, який красивий, як Томасик. Анжела.
хочу моя зайка, це на вікні, моя кухня. А хто там? Кіт? Мій маска. Підрі саму покажи, собака. Ой, підрі, він важкенький такий. Важкий такий. Ну, він важчий, так, да, цей? А, ваш, це важчий, так. Да. Важчий, і більший. Ваш, да, ваш важчий. Олеся Кузяна каже, ой, тяжолий, мальчик мені брав. За мир на всій землі, щоб було мирне небо, щоб ми спали. Ти то видиш. Щоб було все-все дуже добре, і все буде Україна. За це я п'ю. Ну, де ж нам знайти плавочки, щоб зробити? Я не знаю, мам, іщі. Я попрошу оцього. Та, мам, ну, чоловік може не знати. Воно должно, оно должно бути щось таке, якесь тоненьке, як... Я... Ну, чуєш, вони должні, собака, вони должні продаватися, ці планочки. Бо я знаю, як я відбивала вікно... Вона ще, така якась плоска. Такий... А от покажи на відео, де воно? Ну, ось, на відео. Воно, дивись. Як я може люди підскажуть. Каже, в епіцентрі треба дивитися. В епіцентрі. Чуєш, Савелка, в мене були ще вікна дерев'яні, я таку сітку чіпляла. То я брала в магазин такі а тоненькі. А ми тихо. Тоненькі от такі. От я взяла фатін. А вона каже, тихо! А так беру цей фатін сюди. Не дасть послухати. Намотала. Галдить. Ця планочка чуть-чуть більша має бути, якби, щоб її трошки як зігнути. І сюди вікно отак вставляють. І так само можна знизу теж планочку намотати, або отак, що ми прищепками зачіпляли. Отак. І тоді не пролітає нічого. Це так в пластикове вікно. Да, що воно таке? Що за планочка? Ну є так, Самбелка, тоненький такий. Я купляла і оббивала сітку на вікні. Сюди. На цю планочку намотала. Не понял. Єсть вони такі планки. Ой. Не пробував ти оті сладості в коробці? Теж тут їх попробував. По... Ні, оті маленькі коробці. Та то ж конфети, мабуть. Ні, та куди? Я не знаю. Мабуть, конфети. А чи ти її не оставив? Її же... Зачем? Мені не треба. Де її можна? А? Де її можна? Ну, не сахара немає. Так і що? А крім сахара що? Все добре? Ну, живот, ну так що? Ага. Живот сахар. Сипається. Як сахара немає. Якщо буде висіти, трибуха отак вся. Ти що? Їй не можна здорово худати. І вона не схудає висіти, ніколи. Якщо 3 кілограми... А що не схудає? Чи так уверена? Ну, трибуха висить, хай висить. Це трибуху носить. Кожу носить, це не жир носить. Ну, кожа легша, а кожа тоді операція робиться, її нема. Василіна, мені ж на подіум не йти голій. Хай висить собі. Ну а що я зроблю? Ну що я зроблю? Ну що? Та нічого вона стільки не похудає. Ти що? Я похудаю. А ти не хочеш зробити резекцію желудка? Ні. А чого? Ні. Не думала об этом? Не думала. А що, ну, мабуть, думаю, хочеш, що вибачиться? Ні, я не хочу. Ну ні. Я прожила 63 роки. Просто люди оділяють і допомагають. Ні, не хочу. Не хочу. Скільки мені найменувано. Вона проста операція, по-моему, там нічого такого немає. Яка вона яка мені, скільки мені найменувано, 63 буде, не хочу. Боже, що, таблетки п'єш? Ні, заявки бурати даже мови не було. Шунтірування, потім жир уходить, висить кожа, а потім пластична... А потім кожу треба відрізати, от ці, да, і зашивати. Не, не проста, це тобі не апендицит. От апендицит добуває. Там кожу просто срізають і зшивають. Ага, не да. Це так балакать, а як прийдеться, он ти, стільки ти від наркоза відходив, а другі люди на другий день шарають, воно, прийшли до нього, вона ходить в коридорі. Просто так обідно, як там є, такі пишуть, я даже їх по нікам знаю, що пишуть гадості, я знаю, там їх 4-5 чоловік, до такої степені обідно, що хай вона подити, узивають, боже ж мій, ну що ви за люди? Пустая. Так, мені за те, що пустая, то мені насрати велику кучу. А що, як в мене нема дітей, то що я? Я через те отака сижу, що мене, що я лічилася гормонами. Усе на світі, що можна і продували, і що мені труби, і що мені тільки не робили. Я на все йшла, на все на світі. То що я винувата, що ну я винувата. А взагалі-то Самбел. Хорошої людини должно бути багато. А худі люди, вони противні. Отакі от ноги осторонь, прийде, так от кісками. Куди воно годиться? Вони злі, противні. Та не всі ж. Усі. Оце тобі тепер напишуть, хороші. Ні, ну так а що? А повні люди, вони добрі. Ну, може не всі, ну більше, це там, оце, що це пишуть, то... У мене який пусік лапенька сидить,
Як ігрушечка. Слухай, як на Самвела дивиться. То він спить. Дікабліс. Він дивиться, не знає, бідненький, що робити. Я йду, він не знає, що робити. Чи тікати, чи сидіти. Дивиться на нього. Хороший. Так, Боже, і там да. Був, і там був, і там да, був. Да, мій зайчик. Да. Маська, я кажу, Боже, отам скільки, я цього Фейсбук, я Фейсбук не можу відкривати. Боже, там собаку бросили, там кота бросили. Ну там, ну я понімаю, ну тікали, ну те, ну, ну як можна, як це воно живе з тобою, член сім'ї його бросили. Я не знаю. Я не знаю. Осічка хороша, так? Да? Як можна? А от така сама він сидить. Що? Що таке? Побіжить і не вспомни. Я ж казав, що ти будеш брати? А на що, золото, чемодан з деньгами і золото, і все. Що і, яка різниця, що там пусик чи мусик?